За фактом підриву приміщення центру волонтерів, миколаївські правоохоронці встановили особу, яка могла бути причетна до здійснення хуліганських дій та підриву приміщення волонтерської організації. В квартирі 46-річного жителя Миколаєва під час обшуку правоохоронці виявили цілий арсенал холодної та вогнепальної зброї, боєприпасів та суміші для виготовлення вибухових предметів. Балкон свого житла місцевий кулібінь облаштував під майстерню, де, як припускають правоохоронці, окрім відновлення колекційної зброї, переробляв її на бойову. Однокімнатна квартира в одній з багатоповерхівок у центрі міста заповнена зброєю. Тут її цілий арсенал. Набої і гранати, пістолети, гвинтівки та автомати. Навіть кулемет стоїть. Господар квартири розповідає, зброя – його хобі. Збирає її протягом 20 років. Дещо дарували друзі, інше здебільшого купував через інтернет. Без усіляких на неї документів. Не можу відказатися, навіть якщо нарушив закон чомусь. Часть макеты, ну, покупались там законно, часть не мог отказаться, что-то такое, без документов. Ну, просто склонность к этому, как бы, с детства, наверное. Дружина власника зброї про чоловіка розповідає, що той справжній мужчина. Мовляв, час неспокійний, а завдяки зброї чоловік завжди зможе захистити її з донькою. Хоча й запевняє, що зброя колекційна, не бойова. Сусіди ж кажуть, в квартирі Кулібіна неодноразово чули вибухи. Іноді тут стріляли. Були взриви по ночам, кілька разів буквально. И вот было такое впечатление, знаете, какая у нас ситуация в стране. Вот были мысли даже, что война, потому что даже кровать как-то уносилась в сторону. Было как-то страшно. Да, слышны были выстрелы, но, скорее всего, это были по собакам выстрелы, потому что часто здесь собаки бегают и лают всю ночь. Было такое впечатление, как будто здесь вот рядышком. Скорее всего, что это было с балкона. Саме балкон чоловік облаштував під професійну майстерню. Правоохоронці припускають, що на ньому господар квартири не тільки реставрував зброю зі своєї колекції, а й переробляв її на бойову. Оружие, которое изготавливались кустарным образом по типу револьвера системы Наган различных калибров от значит, интерпретации в оригинале как пистолета Наган, а также различные другие системы револьверного типа. Кроме этого, изъят пистолет-автомат УЗИ иностранного производства с полным боевым комплектом, боеприпасы к указанному оружию, а также оружие, скажем так, раритетного образца, использующееся еще в 18 веке. Також в квартирі правоохоронці знайшли пакети із сухими сумішами алюмінієвого порошку та гранульованої аміачної селітри, які саме і використовуються для приготування вибухових речовин, навіть у домашніх умовах. Було ізято оружие, боєприпаси, а також составляючі компоненти, які використовувалися при производстві взривного устройства, яке було використано при взриві в волонтерському центрі. Вилучені небезпечні предмети направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру для проведення балістичної та вибухотехнічної експертиз, після чого буде прийнято рішення щодо притягнення даної особи до кримінальної відповідальності в порядку статті 263 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наталія Ічкалова, телевізійні новини Миколаївщини.